А як це депутат? Я не знаю. Його забрали. Хто? Це що не депутат? Хто це не депутат? Хто це не депутат? Який депутат? Вадим Івченко з Батьківщини. Вадим Івченко. Які замовні матеріали ми? Про що ви говорите? А комітет, і вас вручили справа не закладено. Ви прийняли позовну рішення. Доволі наче. Ганьба повна.